Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Хочу трішки поміняти формат моїх відео. Можливо, не поміняти, а трішки їх освіжити, щоб вони були трішки цікавішими і живішими. І також хочу нагадати вам, що мій формат – це формат нечистих новин. Тобто це не новинна стрічка якась, яка повідомляє про те, що відбулося. А це формат більш аналітичний. Тобто він стосується тих подій, які зараз відбуваються, і вони важливі для нас з вами. Але я хочу дати вам зрозуміти, чому ці події відбуваються і який може бути тренд, куди нас ці події можуть привести в майбутнє. Сьогоднішня тема – це буде тема мирних перемовин і взагалі тема миру, як така. Але не просто так тема миру, а в російській інтерпретації. Що це значить в першу чергу для нас та чого чекати в перспективі від всього цього, коли росіяни говорять про мир? І ця тематика має пряме відношення до того, що зараз відбувається у відносинах між Сполученими Штатами, Росією, Україною та Європою загалом. І так, коли Росія говорить мир, це значить готуйся до війни. Це така крилата фраза, вона не втрачає своєї актуальності ніколи. Коли Росія говорить слово мир, це майже ніколи не означає кінець війни. Тому зараз, як кажуть, не потрібно розслаблятися. Кінця війни швидкого не буде. Це означає паузу, перевагу або капітуляцію жертв. В даному разі жертву нагадуємо ми. І так було не лише зараз, так було завжди. І сьогодні я покажу вам, як слово мир десятиліттями використовують як зброю проти Заходу. І чому ця пастка знову спрацювала. І в цю пастку потрапили ми. Для вільного світу мир – це відсутність війни. Для кремлярства – це відсутність опору в першу чергу. Ще колись Радянський Союз дуже активно використовував цю тематику миру для того, щоб прикривати свої, так би мовити, жорсткі цілі в відношеннях Заходу. Так, будь-яке вторгнення називалося миротворчою операцією. Окупація називалася визволенням, а репресії називалися захистом прогресу. І сучасна Росія, вона все це успадкувала від Радянського Союзу. Вона у всьому цьому дуже добра учениця. Все в неї виходить на відмінно, якраз тут. В інших речах, можливо, і не так. А от у цьому все виходить на відмінно. Поняття миру в російській політичній традиції, воно є інструментом маніпуляції, а не реальною метою. І коли використовується ця маніпуляція? В першу чергу для вирішення 3 завдань, які я зараз вам скажу. І зразу, можливо, ці завдання якось екстраполювати на те, що відбувається зараз, в наш час з вами. В першу чергу, поняття миру вони використовують для того, щоб зробити нелегітимний будь-який опір агресії. Друге, це здійснювати моральний тиск на жертву. І третє, маскувати свою імперську експансію, використовуючи тематику миру та мирних перемовин як таких. Особливо зараз це чітко проглядається в нашій ситуації з вами. І вчорашнє звернення Путіна, воно не є винятком цього. Так Путін у вчорашньому зверненні, він використовував всі ці речі, про які я зараз вам кажу, ніби кальку. Він звинуватив Захід і так званий український режим у розв'язанні війни у 2022 році. І причому зауважив, що не вважає себе відповідальним за загибель українців. Це дійсно калька, з того всього, що я вам сказав. Іншого і не скажеш. Навіть не потрібно ніяких додаткових роз'яснень робити. Ця практика, вона використовувалася Радянським Союзом ще з часів Холодної війни і прийшла до сучасної Росії. І все це використовується для того, щоб здійснювати вплив, в першу чергу, на західні політичні еліти. Під час Холодної війни існувало таке просте правило. Якщо в назві будь-якої міжнародної організації є слово «мир», то вона або була офіційним органом Радянського Союзу, або його прикриттям. І це все стосується зараз і Росії. Чим далі, тим ясніше все це проявляється. Сьогодні Росія чітко повторює той самий шаблон. Вона говорить, ми хочемо миру. Але що ж вона має на увазі під цим миром? Беремо наш випадок. В першу чергу, це визнання окупації, заборона Україні вступу до НАТО, скорочення української армії, зняття санкцій і жодних реальних гарантій безпеки для нас з вами. Тобто, виходить, що мир для Росії зараз – це право готувати наступну війну. Росіяни не добиваються свого через старі апробовані підходи. Люди хочуть миру, ми вам його дамо, але на своїх умовах, іншим шляхом. І досягнемо того, чого хотіли будь-якою ціною. Так, українці зараз втомились.
хочуть миру. Нам його пропонують дати. Але знову на своїх умовах. І не даремно ці останні заяви Путіна про досягнення цілей так званої спеціальної військової операції, але іншими дипломатичними шляхами – це не пусті слова. Це просто перехід до наступної стадії реалізації мирних російських планів. Кожен, хто проти ідеї російського миру, він автоматично виступає за війну. Це свого роду такий мовний злочин. І цей мовний злочин завжди використовується для приховування значно серйозніших, цілком реальних злочинів, в тому числі і путінського режиму, який діє за старими радянськими сценаріями, висуваючи власні так звані мирні пропозиції. І найнебезпечніше є те, що цю риторику починають повторювати на Заході. Не починають, а вже давно повторюють. Частина команди Дональда Трампа вона сприймає російські ультиматуми як відправну точку переговорів. Замість тиску на агресора вони тиснуть на жертву. На нас з вами. І ми це відчуваємо. І це класична помилка. І ця помилка стосується основних двох елементів. Перше, те, що вони вірять в те, що бізнес і угоди зупинять війну. Про це я більш детально говорив у вчорашньому своєму відео. З такою цікавою назвою «Бізнес-мир». І другий елемент – той, що ігноруються ідеології та імперські цілі самого Кремля. Це дві основні класичні помилки в розумінні мирних планів Російської Федерації. Попри це, адміністрація Трампа вона використала ці пропозиції як відправну точку для власної угоди. І вона тисне на Україну й далі, що вона їх прийняла. У цьому контексті історія попередніх мирних ініціатив Москви вона є досить повчальною для всіх. Дивимося далі. Адміністрація Трампа вона оприлюднила свою стратегію національної безпеки, яка підкреслює ніби бездоганні миротворчі заслуги Трампа. Але водночас демонструє тривожно близьке до російського розуміння самого слова «мир». Не тільки мирний план, а й Рада миру сама по собі це на щось вже натякає. Там, де я казав, що як тільки ми дивимося десь в назві будь-якої організації цієї структури міжнародної слово «мир», значить там є російські вуха. І вони там досить добре стирчать. Історія показує одне. Кожен раз, коли Захід приймав мир на умовах Москви, війна знову поверталася. Так було в 1938 році після Мюнхену, так було після розрядки, так було після війни в Грузії, так було після анексії Криму. І буде знову, якщо цей урок не буде засвоєний належним чином. Російський мир – це не альтернатива війні. Це інша форма війни. І єдине, що справді зупиняє Кремль, це не переговори за будь-яку ціну, а сила, стримування і чіткі червоні лінії. Мир без справедливості – це просто відкладена катастрофа. Навіть якщо буде підписана така мирна угода, вона навряд чи вирішить всі проблеми. І протистояння просто перейде у інші вимір. От така от ситуація з російським миром. Дякую за увагу. Якщо цей аналіз був для вас корисним, підпишіться на мій канал. Тут ми говоримо не про ілюзії, а про реальну політику і реальну війну. Мирного вам з вами.